прощалось літо, тьмянів лист, і лев лежав під кленом. В прощанні літа син дивився на лева і на мене. Тремтіли в пуми дві сльози останніми сльозами. Ті дві сльози, ті дві грози у пуми, як у мами. Щось біло ткали павучки на жовтому папері, і синє літо на гачки вже зачиняло двері. Прощальний промінь заглядав в муарні очі пуми, і, сховавшись в лапи, лев ридав під шурхотіння гуми.